Про повені на далекому сході у Русі вже з'явився новий хіт інтернету. Пісня у стилі реп. Музичний гурт із міста Благовєщенськ жартівливо співає про негоду у Хабаровському краї. Це найбільша повінь у регіоні за останні 120 років. Але музиканти кипкують, що тепер місцеві жителі не страждають від нестачі води, можуть цілодобово ловити рибу і мають вдосталь свіжого повітря. Адже змушені жити на дахах своїх будинків. Таку жорстку сатиру неабияк підтримали в інтернеті. В Росії дві біди, у нас уже чотири. Дороги дураки, Амур 2010. Наводнение 2013. Мартини, выходи во двор, неплохо бы скупаться. Любая девочка, мечтах о море. Я пью мохито, только уже без алкоголя. Это мой новый лук, грузи меня, инста, ставь травиться.